Такі закони мають всі наші сусіди. І Польща, і Словаччина, і країни Балтії. Якби не мали вони таких законів, то поляки й зараз розмовляли би російською, німецькою, чехи німецькою, а країни Балтії російською мовою. Якщо ми хочемо побудувати нормальну країну, ми маємо прийняти закон демократичний. Проект таким і є. Він жодним чином не позбавляє національні меншини чи корінні народи права вживати свої мови. Він їх захищає, хоча цей захист буде прописано в додатковому законі, який Кабінет міністрів внесе за наступні 6 місяців. Проти цього закону розповсюджується величезна кількість міфів. Наприклад, що буде створюватися якась мовна інспекція. Не буде ніякої мовної інспекції, є лише 2 органи. Комісія, яка затверджує стандарти мови, це вчені, і уповноважений з питань мови, який слідкує за тим, як існуючі чинні органи виконують це законодавство. Кажуть, що цей закон вводить люстрацію всіх військових, та ні. Всі військові, як служили, так і будуть служити, засвідчуючи своє знання мови тим, що вони вивчали українську мову в середній школі. Закон захищає нашу мову, він захищає наші медіа, він захищає нашу країну від зросійщення. Мені боляче дивитися на ті маніпуляції, брехню, неправду і зусилля, які роблять ті люди, які ніколи не хочуть, щоб в Україні повстала незалежна, сильна держава. А незалежну, сильну державу ми не побудуємо, якщо мовно, культурно, економічно не відділимося від тієї країни, яка колонізувала нас 300 років, яка забороняла українську мову, яка не дозволяла побудувати демократію. Тому що в демократичній країні, яка буде говорити українською з повагою до мов національних меншин і корінних народів, ніколи не буде диктатури. Щоб не було диктатури, ми таку країну маємо побудувати за європейськими правилами, прийнявши до першого туру виборів президента закон про функціонування української мови як державної.